Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. В області скасовуються міжміські автобусні сполучення – регулярні та нерегулярні. Громадський транспорт курсуватиме тільки в межах населених пунктів і перевозитиме не більше 10 пасажирів. Відзавтра обмеження торкнуться і потягів. Про ці та інші заходи протидії поширенню коронавірусу розповіла на брифінгу заступниця голови обласної державної адміністрації Оксана Ситницька. В межах Хмельницької області ситуація наразі є незмінною. В нас немає жодного лабораторно підтвердженого випадку захворювання на коронавірусну інфекцію і немає жодної на даний момент підозри. Стосовно міжміських перевезень, то ця заборона, додає заступниця голови ОДА, вимагає деяких винятків. Щодо матеріального забезпечення районів області постійно ведеться моніторинг. На сьогоднішній день, за інформацією від представників районних державних адміністрацій, основні заклади, а це центральні районні лікарні і лікарні і амбулаторії на рівні ПМСД, також забезпечені всім необхідним для надання медичної допомоги. За словами Оксани Ситницької, в області щоденно працює комісія та оперативний штаб задля оперативного реагування. Опорний на Хмельниччині медзаклад – це Хмельницька інфекційна лікарня та екстрені служби готові приймати інфікованих. Медики цих закладів, каже чиновниця, забезпечені і засобами індивідуального захисту. Дуже багато, наприклад, в обласній лікарні, в інфекційній лікарні піднімалось питання, є працівники, які працюють в районі, їм треба добиратися. Тому дано завдання опрацювати дане питання з перевізниками щодо перевезення саме, ну таке, скажімо, називаємо його цільове пасажирів для виконання своїх посадових, службових обов'язків. Нагадаю, від сьогодні у Хмельницькому усі торгово-розважальні центри, магазини, заклади громадського харчування, речові ринки закрили на карантин. Таке рішення ухвалили вчора під час засідання комісії з техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій, каже член комісії, начальник управління ЖКГ Василь Новачок. За його словами, в місті працюють лише продуктові ринки, супермаркети та магазини, аптеки та АЗС. За словами головного спеціаліста управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Наталії Воронки, в електронному режимі від сьогодні працює і ЦНАП. Закриті усі абонентські служби комунальних підприємств. Також у Хмельницькому розпочали дезінфікувати зупинки громадського транспорту, центральні вулиці, багатоквартирні будинки. Зі слів Наталії Воронки, перша партія експрес-тестів закуплена за кошт міста для інфекційної лікарні. Тести від держави досі не надійшли. З міського бюджету додатково виділено 5 мільйонів гривень на заходи з протидії поширення вірусу. А за потреби карантинні заходи будуть посилюватися. Нагадуємо правила профілактики, щоб забезпечити себе від зараження вірусними хворобами. Часто мийте руки з милом під проточною водою не менше 20 секунд. Намагайтеся не торкатися очей, носа і рота немитими руками. Якщо мила і вода недоступні, використовуйте дезінфекційний засіб для рук, який містить не менше 60% спирту. Це особливо важливо після користування громадським транспортом. Уникайте тісного контакту та дотримуйтеся дистанції в громадських місцях. Чхайте або кашляйте, прикривши обличчя одноразовою серветкою чи рукавом. Чистіть і дезінфікуйте часто використовувані предмети і поверхні вдома і на роботі, особливо телефон, ключі та окуляри. Якщо ви погано себе почуваєте, залишайтеся вдома та зателефонуйте до лікаря. Правоохоронці зареєстрували заяву від хмельничанки, яка купила в аптеці обласного центру медичні маски низької якості та без сертифікату. Про це каже інспекторка сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. За її словами, аптека розташована на вулиці Вайсера. Надійшло повідомлення від місцевої жительки про те, що вона здійснила покупку марлевої маски в одній з аптек міста, що розташована по вулиці Вайсера. На місце події виїхала слідча оперативна група, здійснила ряд необхідних слідчих дій, була вилучена одна із придбаних масок. Дана подія була зареєстрована в журналі єдиного обліку Хмельницького відділу поліції. Дані матеріали, копія була направлена начальнику з контролю лікарських засобів та наркотичних речовин в місті Хмельницькому. Ці матеріали їм направлені згідно статті 7 Закону України про звернення громадян. Після їхньої перевірки буде проінформовано і заявницю, і Хмельницький відділ поліції.
Позапланову перевірку проведуть у аптеці, в якій, ймовірно, не сертифіковані маски, каже начальник Державної служби з лікарських засобів та контролю за наркотиками області Ігор Мілінчук. За його словами, аби покупець звернувся в правоохоронні та контролюючі служби, потрібно мати з собою чек та товар, який незадоволений покупець. Ми отримали скаргу від поліції, не від поліції, а документи отримали від поліції. Ми його зареєстрували, ці всі документи, і відправили на погодження позапланової перевірки на Держлікслужбу України. Я думаю, що в ближайший час вони її розглянуть і дадуть нам, мають надати нам дозвіл на позапланову перевірку. У Хмельницькому завтра на вулиці Зрічанській Перемоги буде призупинено водопостачання з 9 до 17 години вечора. Про це розповів прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За його словами, води не буде у житлових будинках номер 13, 13/1, 15 та 15/1 по вулиці Перемоги. І по вулиці Зрічанській номери будинків номер 24, 24/1 і 24/2. Сергій Буряківський додає, водопостачання призупинено у зв'язку з виконанням аварійно-відновлювальних робіт по заміні запірної арматури на вулиці Зрічанській. Чемпіонкою області з футзалу стала Дунаєвецька команда «Епіцентр». Як розповідає заступник голови обласної асоціації футболу Микола Кузнєцов, у фіналі змагань мала однакову кількість очок з Кам'янець-Подільським «Тірасом». Долю переможця цьогорічного чемпіонату області вирішила різниця забитих і пропущених м'ячів. У дунаєвчан перевага склала 5 м'ячів. Третє місце посіла команда «Славута Декор Ленд». Микола Кузнєцов каже, за кілька десятиліть це був перший футбольний матч без уболівальників. Чемпіонат Хмельницької області з футзалу відбувався в два етапи. Перший – це був груповий етап, в якому приймали участь 9 команд. І по 3 кращих з 2 груп складали фінальну частину. На жаль, фінальна частина проходила без глядачів. Всі ми знаємо зараз епідеміологічну ситуацію в нашій країні. І я хочу подякувати всім прихильникам футболу, які з розумінням поставились до цієї проблеми і не створювали ажіотаж, щоб проникнути чи пройти на чемпіонат, на фінальні змагання чемпіонату. Ігри другого кола і дитячо-юнацької футбольної ліги, каже Микола Кузнєцов, в якій беруть участь 29 юнацьких команд Хмельниччини з віком гравців від 13 до 16 років, мали б розпочатися наприкінці березня. Через карантин їх призупиняють. Коли відновлять, повідомлять після 3 квітня, розповідає заступник голови обласної асоціації футболу. Стосовно професійного футболу, то зустрічі чемпіонатів України мали розпочатися в тих числах 20 березня. Професіональна футбольна ліга, в якій приймають участь в другій лізі команда «Поділля Хмельницький» і в першій лізі «Агробізнес» Волочиськ. На сьогодні ж я знаю, що 22 числа березня місяця ще не відмінили ігри. Вони будуть проходити теж, на жаль, без глядачів. УЄФА сьогодні повідомили, чемпіонат Європи з футболу 2020 року перенесли на 2021 рік. За словами Миколи Кузнєцова, сьогодні в 13-й годині збиралася Асоціація футболу України, де вирішили призупинити зустріч національного чемпіонату серед професійних команд на невизначений термін. Наразі це усі новини на дану годину. Побачимось о 19:00.